68-річна Алла Слабун з Ізюма переїхала на Тернопільщину з дітьми та онуками. Без кінця ці істребителі літали і бомбили там, що ми утром рано вже покидали там, з підвала повилазили, покидали там машину, документи, все, і ото скоренько ми виїхали в село В'яцьково. Там воно таке як дачний, ну, там дачі. Думали, що може пересидемо там і вернемось додому. Однак через постійні обстріли та бомбардування повернутися додому не змогли, каже жінка. Розповідає, в ніч перед евакуацією ледь не загинули. У нас цей домик завалився на нас. Дітки там отож всі були і зрослі. Ми почали вилазити з-під завали. Оказався той домик, де ми жили, там впала бомба. Коли ми їхали, горіли всі дома, там багато домів горіли. Тоді змогли врятуватися 14 людей, розповідає Алла Слабун. Всі вони знайшли прихисток у Борщівській громаді. Оселилися в одному з місцевих дитсадків разом з домашніми тваринами. Це наш Сімба, Сімба з Ізюма. Приїхав з нами і під бомбами теж був. І ще з нами живе Васька, теж ізюмський Васька, красавчик наш. І собачка Міла. Живуть тут другий місяць. За цей час встигли оговтатися від пережитого, знайшли заняття для душі, каже Алла Слабун. Онука Алли Марія Біліна розповідає, навчилася вишивати, показує свою першу роботу. Раніше я займалася танцями, це моє було хобі. До рукоділля не мала нічого, не вміла не вишивати нічого, але коли сюди ми приїхали, мене навчили вишивати бісером. Мені дуже сподобалось. Дівчина хоче повернутися додому та продовжити навчання. Каже, цьогоріч планувала вступити до юридичного вишу. Від початку війни прихистили 34 переселенці з Ізюма та Харкова, розповідає директорка дитсадка Світлана Шеремета. Люди потребували насамперед психологічної допомоги, каже жінка. Вони боялися будь-яких звуків. Якщо щось летіло в небі, то треба було їм казати, що ви не переживайте, бомбити не буде ніхто. Вони запитали мене першим чином, чи є у вас підвал. Бо вони знають, що треба ховатися і треба падати і шукати укриття. Допомагали їм, до нас підключилися лікарі нашої лікарні, аби цих людей в максимально якийсь такий короткий термін, щоб їм дати відчути, що вони в безпеці. Світлана Шеремета розповідає, загалом з початку повномасштабної війни у Борщівській громаді прихистили 2,5 тисячі переселенців. Любов Гадомська, Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.